У Чернігові урочисто підняли державний прапор та вручили паспорти 35 дітям. Ті, хто хочуть працювати вчителями у школах Чернігова, сьогодні писали контрольні роботи. Вітаю вас! Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії Дар'я Янушкевич. У Чернігові державний прапор. Сьогодні урочисто підняли військовослужбовці Чернівського гарнізону разом з дітьми загиблих на сході солдатів. Зробили це на подвір'ї Чернівського національного технологічного університету. Там пройшла акція «Я громадянин України». На неї з різних районів і міст Чернігівщини запросили 35 дітей, відмінників та спортсменів, і урочисто вручили їм паспорти. Як все було, бачила Ольга Онищенко. Через подвір'я Національного технологічного університету військовослужбовці Чернігівського гарнізону несуть державний прапор. На флагшток підіймають його разом з дітьми загиблих на сході солдатів. Сьогодні проходить акція «Я громадянин України», традиційна вже акція «Я громадянин України» і урочисте підняття державного прапора на честь свята нашого сьогоднішнього Дня державного прапора України. Беруть участь кращі учні зі всієї області. 35 дітей, їм будуть вручені паспорти, крім того, їм буде вручено Кобзар і державний прапор України. Свій паспорт серед інших отримала Юлія Махней, учениця 29-ї школи. 7 років займається танцями та відвідує історичний клуб. Сьогодні, коли ми отримали паспорт, чесно, утром було дуже страшно. Ну, було страшно, що щось не вийде. Коли вже ти отримав паспорт, такі перемішані емоції отримались. Вообще, от я удивилась, когда нам позвонили, сказали, что я прошла в отборной тур. Честно, ну, были какие-то такие, страх какой-то был, что вот именно с этого большого количества человек я как бы индивидуально, вот именно своими усилиями я прошла сюда. И вот когда я уже пришла сюда и видела все этих людей, это было все так атмосферно. И получилось, в тот момент я познакомилась даже с многими людьми здесь. Вже появились нові друзі. Олександр Бондаренко за своїм першим паспортом приїхав із селища Парафіївка Ічнянського району разом з мамою. Каже, чекав на це з хвилюванням. Сьогодні я мені вручили перший паспорт. Я дуже рада за сина, я дуже горда, що він є представником найкращих дітей від громади нашого села. Я дуже ним задоволена. Він спортивні в основному змагання, шашки, шахмати. Також він навчається в музичній школі, де виступає в різних концертних номерах. Є переможцями багатьох конкурсів. Ольга Онищенко, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному. Офіційно відзначати це свято почали 15 років тому, за часів президентства Леоніда Кучми. Втім, історія українського прапора почалася раніше. Про те, як український стяг підкорював світ, та чому День прапора передує Дню Незалежності – дивіться далі у сюжеті. Третє серпня 1991. Після провалу путчу у Москві народні депутати на чолі з В'ячеславом Чорноволом вперше вносять український стяг до сесійної зали Верховної Ради. Відзначати День прапора стали у 2004-му. Указом президента України Леоніда Кучми його закріпили в календарі. З 2009-го вже за президентства Віктора Ющенка його святкують урочисто. Перше на міжнародній арені синьо-жовтий стяг підняли у лютому 1994-го в Норвегії. Тоді 16-річна українська фігуристка з Дніпра Оксана Баюл стала першою олімпійською чемпіонкою незалежної України. Шостого лютого 1996 року українські полярники підняли прапор над антарктичною станцією «Академік Вернадський». Наприкінці 1997-го знамено побувало в космосі разом з першим космонавтом України Леонідом Каденюком, який здійснив політ на американському кораблі «Коламбія». Минулого року прапор встановив два рекорди – в Києві, де його розгорнули на 2 кілометри 700 метрів, та в Дніпрі, де на флагшток підняли найбільший стяг, який коли-небудь майорів над українським містом – 12 на 18 метрів. Під синьо-жовтими прапорами пройшла революція гідності і досі триває боротьба за незалежність. Українські бійці піднімають національну символіку на звільнених територіях. Синьо-жовтий стяг неодмінно супроводжує українців на всіх змаганнях. Дар'я Кінша. Новини на Суспільному.
Заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій Юрій Гримчак поки залишатиметься в СІЗО. Сьогодні Чернігівський апеляційний суд відхилив одну зі скарг його адвокатів. Нагадаємо, минулої п'ятниці, 16 серпня, у Деснянському районному суді Чернігова Юрію Гримчаку обрали запобіжний захід. 60 діб тримання під вартою з можливістю внесення застави у 6 мільйонів гривень. В тій ухвалі судді Наталії Лямзіної були помилки. Зокрема, неправильно вказали по батькові підозрюваного. Замість Миколайович написали Михайлович. Наступного дня, 17 серпня, пройшло ще одне засідання. На ньому суддя прийняла рішення помилки в ухвалі виправити. Однак у новому рішенні не прописали 100 років набуття чинності. Таким чином в нас є запобіжний захід відносно Михайловича. Ось, дивіться, ось бачите, маленьким шрифтом дописана фраза і стоїть друга підпис і печатка судді. А, тобто випустять зараз? Вони зобов'язані це зробити, оскільки в них немає ухвали відносно Миколайовича. Але яким чином будуть діяти наші правоохоронні органи і пенітенціарна служба? Наразі Юрія Гримчака тримають під вартою у Чернігівському СІЗО. Адвокати подали щонайменше 4 апеляційні скарги відносно міри запобіжного заходу та розміру застави. Сьогодні розглядали скаргу на рішення Новозаводського районного суду Чернігова від 19 серпня. Тоді суддя відмовив у проханні звільнити Гримчака з-під варти в порядку 206 статті Кримінально-процесуального кодексу. Незаконність полягає в тому, що там є певні помилки по батькові особи, яка тримається під вартою. Ну і ці помилки були зроблені не в якості описки, а вони зазначаються в клопотанні слідчого органу. Ну тому, на нашу думку, це не є опискою, відповідно. Ну і тому ми вважаємо, що це незаконно. Підозрюваного Юрія Гримчака та його дружини сьогодні в залі суду не було. На засіданні прокурор Чернігівської місцевої прокуратури Ярослав Тібеш клопотав про закриття провадження. Якщо навіть слідчий суддя Новозаводського районного суду відобразив право на оскарження, однак це можливо було твердження помилковим, і слідчий суддя не може виходити за межі, визначені в рамках Кримінально-процесуального кодексу України. За таких обставин, може честь, я клопочу про закриття вказаного апеляційного провадження, оскільки вказане рішення суду, на яке подана дана апеляційна скарга, оскарженню не підлягає. Я вважаю, що в мене є дійсні підстави для оскарження ухвали слідчого судді, і тому я вважаю, що я маю бути почутий, тому що права мого клієнта як порушувалися, так і порушуються. Колегія суддів вирішила апеляційне провадження закрити. Нагадаємо, Юрія Гримчака затримали ввечері 14 серпня під час отримання грошей. Тоді правоохоронці вилучили 480 тисяч доларів. Всього Гримчак та його помічники, за версією слідства, мали отримати 1 100 000 доларів. За ці гроші Юрій Гримчак разом з Ігорем Авдієнком нібито обіцяли фірмі допомогти отримати дозвіл на будівельні роботи у Києві. Обидва звинувачення заперечують. Сьогодні у 19-й школі у Чернігові ті, хто хочуть працювати вчителями у школах міста, писали контрольні роботи. Таких людей було близько півсотні. Проводить та перевіряє контрольний методичний центр управління освіти міської ради. Його директорка Яніна Тимошенко каже, так вчителів на роботу відбирають третій рік поспіль. Цьогоріч у школах міста є близько 50 вакансій з усіх предметів. Найбільше по 7 для вчителів початкових класів та англійської мови. Більше розкаже Наталія Гоман. Анна Денилюк за освітою вчителька інформатики, креслення та технологій. Вона одна із півсотні претендентів на вакантні посади вчителів різних предметів у чернігівських школах. Я працювала не за спеціальністю, але в педагогічній сфері. Я працювала вихователем в дитячому садочку, а після цього працювала лаборантом на кафедрі інформатики на своєму факультеті. Що за тести, не знаю, в якій формі вони будуть проходити, я також не знаю. Те, що вчителів на роботу відбирають за конкурсом, Анна Денилюк вважає правильним. За співбесідою ти можеш зрозуміти, що це за людина, але безпосередньо ці тести, вони дають розуміння, які знання має людина з певної сфери. Тому, як на мене, це дуже добре. На інформатику сьогодні прийшла лише Анна. Минулого року цей предмет писали 13 людей. На контрольній з англійської мови цьогоріч 14 претендентів.
Вакантних посад у міських школах – 8. Аліна Кулінова викладає цей предмет 13 років. Раніше вона працювала в школі у селі Ведильці. Тепер, каже, хоче працювати в місті. Я дуже позитивно відношусь до того, що необхідно скласти певний іспит, певне випробування. Конкурентна така спроможність наших вчителів, майбутніх вчителів, чи вже хто працює зі стажем, я не знаю, мене підживлює цей конкурс. Змагання. Писати контрольну роботу з двох предметів – географії та фізики – сьогодні не прийшов ніхто. Контрольні роботи писали одну годину. З української мови це був диктант. Складність середня. Дуже багато направила орфографічні, а також пунктуація. Ну, як написала, я думаю, що непогано. Анна Данилюк каже, завдання з інформатики були не дуже складні. Ці завдання, вони не були такі теоретичні, конкретні, в плані там визначення або ще щось. Це були творчі завдання. Там, які б тестові завдання ви запропонували з даного розділу інформатики? Директорка методичного центру управління освіти міськради Яніна Тимошенко каже, контрольні для вчителів проводять третій рік поспіль. Це ми проводимо вже з 2017 року. Перший рік це було за ініціативою управління освіти. Ми проводили контрольну роботу, і відразу була експертна комісія, коли входили і директори, і представники управління, і методисти. Була співбесіда, і вже директор, скажімо так, обирав людину, яку хоче взяти на роботу. З минулого року, коли функція вже прийому на роботу перейшла безпосередньо до директора школи, ми проводимо тільки контрольну роботу або диктант, який вже в залежності предмет. Видаємо довідку за результатами, де прописан бал за 12-бальною шкалою. Результати контрольних робіт будуть у вівторок, 27 серпня. Тоді ж ті, хто їх писав, отримують довідки зі своїми балами. І з цими довідками претенденти на посади вчителів підуть до директорів шкіл, у яких є вакансії. Один із таких навчальних закладів – 15-й ліцей. Там потрібні вчителі інформатики та англійської мови, каже директорка Олена Жовтопляс. За її словами, контрольні роботи допомагають знайти кваліфікованого спеціаліста. Крім того, що ми знайомимося з майбутнім фахівцем, ми вже знаємо результати контрольної роботи, які будуть перевірені і скажуть, наскільки вчитель володіє своїм предметом. Наталія Гоман, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному. Парад сільських гербів пройшов сьогодні у Новгороді-Сіверському. Учасники представили 23 герби. Стільки сільських рад у районі. Такий парад на Новгород-Сіверщині провели вперше. На ляному полотні селяни зобразили притаманні для своєї місцевості символи. Поєднували їх з загальноукраїнськими – вербою, калиною та пшеничним колоссям. Представники 23 сіл Новгород-Сіверщини заносять свої герби на сцену районного будинку культури. Всі у синьо-жовтих кольорах, що символізують український прапор. На гербах – пшеничне колосся, соняхи, річки та ліси Сіверщини. Свої символи представляє Угорівська сільська рада. Цвіт льону і пишне колосся пшениці, дубові гілки і калина красуня рясна. І мальви цвітуть, і у небі курличуть лелеки. Усміхнена сонцю, цвіте Кудлаївська земля. Галина Зивако написала цей вірш, коли малювала герб свого села Кудлаївка. На його створення у жінки пішло 2 тижні. Що малювати, радилася з односельцями. Спочатку думали, що там зобразити, а потім вирішили те, чим так славиться чи багата наша Кудлаївська земля. На гербі Блистови – річка, церква та лебеді, розповідає Наталія Мішко. На гербі ми бачимо зображені лебеді. Так як Блистова славилась своїми піснями, своєю вишивкою, то бачимо ми на лебедях. От Блистова вишита хрещиком. Бачимо, що тут зображену річку. Це теж історія села. Село Блистова пішло від назви Блістава. Це Блістава річка, вона виринала, то знову ховалася між лісів. Парад гербів в Новгород-Сіверському районі провели вперше. Герб – це символ України, тому вирішили парад гербів зробити саме на День прапора і до Дня Незалежності України. Наталія Скляренко, Євген Козинець. Новини на Суспільному.
За півгодини біля палацу гетьмана Кирила Розумовського розпочнеться концерт «Віва Батурин». Таким чином у Батурині відзначать 350-ту річницю від дня заснування гетьманської столиці і 10 років з відкриття палацу для відвідувачів після реставрації. Концерт безкоштовний, організував його заповідник. Виступлять Христина Соловій, гурт «Отвін» та хедлайнер, гурт «Антитіла». Люби мене ніжно, і в час, коли низько ми, впадем незалізні, і я знайду сили, стану стіною за тебе на славі світі. Відчуття, ну, відповідальності, коли ти виступаєш останнім, ти розумієш, що та емоція, яку ти залишиш поміж людей, вони з неї підуть додому. І от хочеться, щоб ця емоція була світла, потужна, чесна. Запрошуємо всіх, хто ще вагається, на наш Віа Батурин. Хороший концерт в хорошому місці, символічно, дуже знаково для України сучасної. Те, що в цьому місці відбувається під українським прапором українські концерти. Відкрити концерт має екс-президент Віктор Ющенко, за ініціативи якого в заповіднику провели реставраційні роботи. Концертом до гетьманської столиці хочуть привабити туристів, каже директорка заповідника Наталія Реброва. Батурин заслуговує на увагу. Батурин має ґрунтовну історію і Батурин дає проєкцію на сьогоднішній день. Ми хотіли, щоб це були якісь пікові артисти сьогоднішньої популярності української, і щоб це були українські артисти по своїй глибокій суті. За словами Наталії Ребрової, це наймасштабніша подія з усіх, які відбувались в гетьманській столиці. Концерт пройде біля палацу Кирила Розумовського. Відчувається, що Кирило Розумовський – це людина, видно, була профі у проведенні крутих гулянок, балів і всього іншого. Тобто тут, звичайно, збирався, як то кажуть, вищий світ шляхетної України. От, вони чудово проводили час і відчувається, що тут саунд розходиться класно. Тобто я впевнений, що і без сучасних колонок, звичайними акустичними інструментами, тут би було чути для багатьох людей наш музон. Ніяких сюрпризів ми розкривати зараз не будемо. Тобто, як би там не було, ми вперше в Батурині і хочемо перевірити цю публіку на активність. Тобто, я сподіваюся, що вони будуть співати з нами з перших акордів, як зазвичай це буває у нас там на Заході і в центрі України. Тобто, начувайтесь. Концерт має розпочатись о 19:30. Телеканал UA Чернігів показуватиме його наживо, тож слідкуйте за ефіром. На цьому у мене все. Я дякую вам, що ви були разом з командою Суспільного. Насичених та продуктивних вам вихідних.